Як же ж багато у нас маніпуляцій в публічній площині, як багато фальші, особливо серед представників влади. А так хотілося б, щоб воювати до останнього не закликали ті, які самі не воюють, і чиї близькі родичі, тобто діти, батьки, рідні, брати, сестри не там, на передовій. Як хотілося б, щоб не забороняли виїзд за кордон і не розказували, що це все правильно, ті, які самі можуть виїжджати за кордон спокійно, без проблем. Як хотілося б, щоб не закликали скромніше жити у воєнний час ті, які самі володіють достатньо нескромними статками і часом достатньо нескромно поводяться. Як добре було б, щоб і представники влади, і четвертої влади, преси, частіше могли говорити: робіть, як ми робимо, а не робіть, як ми кажемо. Дуже прикро, що оці маніпуляції і фальш панують в нашій країні навіть у такий важкий для України час.